Доброго вечора, в ефірі новини «Час». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Вшанування воїнів Афганістану пом'янули в різних куточках Закарпаття. Відновити своїми силами – дамба на Виноградівщині. Чергова гуманітарна допомога з Угорщини – підтримка медичних закладів. Відпочинок у горах – поклик природи, неймовірна краса Закарпаття. В зоні АТО внаслідок обстрілів загинув український військовий, повідомляє прес-центр штабу АТО. Протягом дня на Донбасі спостерігалася подальша активність бойовиків. Так, на Луганському напрямку поблизу Луганського бойовики відкривали вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та озброєння БМП. На Донецькому напрямку бойовики обстрілювали сили АТО із забороненого озброєння біля Павлополя, Чермалика, Водяного та неподалік Тарамчука. Пригадати моменти війни в Афганістані та віддати шану загиблим зібралися в Мукачевському прикордонному загоні в день вшанування учасників бойових дій на території інших держав та з нагоди 29-ї річниці виведення військ з Афганістану. Євгеній Пасічник продовжить. 15 лютого в Мукачевському прикордонному загоні вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Цей день відзначається щорічно від лютого 2004 року. Масштабною та трагічною була війна в Афганістані, яка тривала 10 років. Через неї пройшли 160 тисяч українців. 12 тисяч з них отримали поранення, контузії, були скалічені. А понад 3 тисячі не повернулися до своїх домівок. І ми пам'ятаємо, завжди будемо пам'ятати про кожного нашого загиблого співвітчизника. Ми засвідчуємо свою глибоку шану та повагу вашій мужності та самовідданій праці. Ви, як ніхто, вмієте дорожити сьогоднішнім днем, усвідомлюючи свою відповідальність за майбутнє, за долю прийдешніх поколінь. Ви є яскравим прикладом для наслідування воїна молодшого покоління. Мало хто з ветеранів очікував, що життя на батьківщині так обернеться, і вже сьогодні українцям доведеться воювати на власній землі. Що сказати о самій війні? Ну, це ад, пиль, дим. Кров, сльози, йде велика війна, і письма, які писали солдати, вони проходили дві цензури, цензури підрозділення і цензури вище. І де було хоча б намеком сказано, що він десь воює, це письмо повернулося солдату. Також службовців у відставці нагородили грамотами та подарунками за мужність, відвагу та сумлінне виконання своїх обов'язків. Звісно, спогадую ті часи. Хочу сказати, що 526 пограничників залегли, говориться, на землі Афганістану. І не один пограничник, я думаю, тут полковник Прокопов, я думаю, скаже, що не оставили ні одного пограничника на цій землі. Я горжусь. Захід завершили покладанням квітів та спільним молебнем за українців, які віддали своє життя на війні. На Хущині також вшанували учасників бойових дій у інших країнах. У мітингу реквієму взяли участь ветерани, рідні загиблих воїнів, місцева влада. Більше про День пам'яті дивіться у сюжеті. У Хусті мітингом і покладанням квітів до пам'ятника воїнам, інтернаціоналістам та молебнем відзначили річницю з дня виводу радянських військ з території Афганістану. На території Хущини ще проживає 298 чоловік. Це не тільки афганців, а взагалі учасників локальних війн. Більше 40 людей нагороджені бойовими орденами і медалями після закінчення війни. В даний момент маємо багато людей хворих, важко хворих. Минулий рік ми втратили 5 чоловік. 29 років минуло з того часу, коли закінчилась 10-річна афганська війна. Але біль втрат ще дотепер не вщухає у серцях батьків та рідних загиблих воїнів, а також ветеранів. Біля 160 тисяч українців брали участь у виконанні інтернаціонального обов'язку і допомагали мешканцям Республіки Афганістан відвоювати чи відстоювати свою незалежність. За цей період часу, на протязі майже 15 років, за афганців згадували, але не було відповідної урочистості. Тільки 11 листопада 2004 року указом президента почали відзначати знову цей день. Ми кожен рік з року в рік приходимо з афганцями на це місце, молимося біля пам'ятного знака, який тут поруч з нами, і віддаємо шану тим людям, які загинули. Ми повинні це пам'ятати і розповідати своїм дітям, внукам, щоб такі події трагічні ніколи не повторилися на теренах України, на теренах світу. Ну і взагалі ж хвала і шана тим людям, які загинули у тій війні.
Аби вшанувати пам'ять про тих, хто боронив населення чужої землі, представники влади, як і міста, так і району, спільно поклали вінки та квіти до монументу пам'яті загиблим афганцям, а далі спільно молилися у церкві. А якщо спросять, а що пишу я, ну що ж за врій, ну що ж за врій, не тільки мамі, що я вовка, не говори, не говори. Пам'ятним і водночас святковим концертом за участі відомого творчого гурту «Караван» із Одеси продовжилося у Хусті вшанування учасників бойових дій на території інших держав. На урочистому зібранні йшлося про героїзм та мужність воїнів. Хлопці, ви виконували той обов'язок, який вам було доручено виконувати. Ви були солдати і ви з честю його виконали. Потрібна була ця війна чи не потрібна, це судити історикам. І тільки час може розсудити і поставити все на своє місце. Але ви робили те, що вам наказували. І за це вам низький уклін. Кожен із вас, який там був, з болем і страхом згадує ті події, те горнило страшної війни, яка багато зробила горя. 10 000 добровольців власноруч написали заяву для того, щоб іти виконувати інтернаціональний обов'язок. Мені важко говорити про цей період часу, тому що він прокручується в мене у свідомості. Я його трошки пам'ятаю. А відтак пригадую і своїх хлопців, які разом зі мною вчилися у ШМАСі, і майже 1/8 частина із них пішла на війну в Афганістан. З них повернулося тільки 10%. Афганська війна зламала багатьом життя. Проте, незважаючи ні на що, бійці чесно виконували свій обов'язок та залишалися вірними присязі до кінця. Давайте будемо пам'ятати наших побратимів, адже людина живе, доки її пам'ятають. Учасники бойових дій пригадують, коли потрапили в Афганістан, то одразу з 20-го століття перенеслися в 14-те. Однак, як виявилося, та війна була далеко не останнім випробуванням, котре випало на долю українського народу. Події на Донбасі досі не вщухають і крають серця наших воїнів. Вшанували бійців і почесними грамотами та подяками, а гостям вручили пам'ятні подарунки. Що стосується трагічних наслідків війни в Афганістані, то про них все пам'ятатимемо. Сьогодні в Мюнхені відкрилась 54-та конференція з безпеки, у якій беруть участь політики, військові, наукові та громадські діячі з десятки країн. У центрі уваги форуму, робота якого триватиме до 18 лютого, будуть відносини Євросоюзу з Росією і США, забезпечення європейської безпеки, ситуація на Близькому Сході і на Корейському півострові, а також війна на Сході України. Незабаром Україна може отримати безвіз з провідною країною світу. У Південній Кореї представники України обговорили ключові питання щодо безвізного режиму між країнами, взаємного визнання водійських прав і особистих документів. Наразі перемовини тривають на завершальному етапі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Транзит газу повинен проходити через Україну. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Перш за все, це політичне питання і питання великих серйозних загроз, які можуть виникнути в ситуації, коли друга нитка Північного потоку буде побудована, сказав Моравецький. Він виступив категорично проти того, щоб Росія отримала можливість транспортувати газ до Європи в обхід України. Він також висловив думку, що залежність від українського транзиту стримує Росію від агресії і ескалації конфлікту на Донбасі. Прокуратурою Закарпатської області припинено діяльність організованої злочинної групи, яка займалася незаконним виготовленням, зберіганням та збутом алкогольних напоїв. У ході проведеного обшуку на території міста Ужгорода виявлено та вилучено понад 4 тисячі пляшок горілки та 800 літрів прозорої рідини з характерним запахом спирту в пластикових бочках. Крім того, у ході обшуку виявлено та вилучено устаткування для виготовлення вказаного фальсифікату. На цей момент особам, які займалися виготовленням та реалізацією вище вказаної сурогатної продукції на території міста Ужгорода вже оголошено про підозру, обвинувальний акт скеровано до суду.
В Ужгороді внаслідок ДТП автомобіль вилетів на зустрічну смугу. Близько 14:00 поліцейські отримали виклик про автопригоду без потерпілих. На місці події виявили автоваз, водій якого, за попередньою інформацією, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з іншими автівками. У правопорушника виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Проте від огляду на стан сп'яніння він відмовився. На винуватця склали відповідні адмінматеріали, зокрема, за керування на підпитку та порушення ПДР, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Груднева повінь 2017 року прорвала лівосторонню дамбу на річці Боржава, і під водою опинилися майже 800 гектарів сільськогосподарських угідь села Боржавське, що на Виноградівщині. На щастя, будинки не підтопило, та прорив не відновили, вже на початку лютого на полях знову вода. Допомоги місцеві жителі від держави не дочекалися, взяли ситуацію у свої руки. Як селяни самотужки долають проблеми, дивіться у сюжеті. Це канал річки Боржава на межі двох районів – Іршавщини та Виноградівщини. Зараз тут вода маленька та спокійна. А от у грудні минулого та вже на початку лютого цього року вода досягла максимального рівня за всю історію і залила всю долину. А це майже 800 гектарів сільськогосподарських угідь, в основному теплиці. На щастя, будинки не підтопило. Сильно велика вода була, притікала десь 40 сантиметрів вище дамби. Ми як могли, з мішками вкладали. Але що, ми не змогли, то воду, то велика вода була, не могли її зупинити. Пішов перелив через дамбу і десь у половина 12-ї мені подзвонили, кажуть, все, обірвало дамбу. Ми прийшли, тут вже було 30 метрів обірваної дамби. Тут прорвало, ми тут висаджуємо розсаду. Де ми будемо садити розсаду, як поля нема, можна сказати. Тут чим перший дощ, все, поле затоплено, вода на полі, розсаду нема де садити. Маємо збитки, то що наше, ми з того живемо. Люди не дочекалися допомоги від районної та обласної влади. На зборах села вирішили взяти ситуацію у свої руки, зібрали кошти і почали своїми силами підсипати дамбу. Було складено дефектний акт, указана сума, було зроблено смета в установку робіт, але це все затягується, а нам через місяць треба вже приступати зараз до посадки овочів. І ми не можемо чекати. Прийшли ціле село здало кошти, дуже ми їм вдячні за все і допомогли нам. Зараз ми вже другий день стараємося відновити прорив. Дуже тяжко проходить відновлення за те, що йдуть опади, зараз зима і ґрунт дуже м'який. Машини не можуть ніяк довозити сюди. Кілометр 200 метрів. Таку ділянку дамби необхідно укріпити, аби уникнути паводків. А це великі кошти – приблизно 20-30 мільйонів гривень. Станом на тепер жодних рішень, жодних коштів по грудневому паводку до району і, наскільки мені відомо, до області не поступало. Кабінет міністрів розглядає. Я домовлений з Геннадієм Москалем, що 22 лютого будуть на сесії виділяти близько 100-130 тисяч гривень на укріплення лівосторонньої дамби річка Боржава. І місцеві жителі, і чиновники сподіваються, що кошти надійдуть найближчим часом і дамбу вдасться відновити та укріпити до наступної повені. На Закарпатті декларації про доходи подали уже 3 мільйонери. Зокрема, на початку року податкові декларації за 2017 рік оформили майже 15 тисяч закарпатців. І загальною кількістю декларацій 675 подали громадяни, які зобов'язані були задекларувати свої доходи, та 267, які виявили бажання скористатися правом на податкову знижку. А також особи, які задекларували дохід в розмірі понад 1 мільйон гривень на загальну суму трохи більше 5 мільйонів гривень. За результатами декларування мільйонери мають додатково сплатити 232 тисячі гривень податку на доходи фізичних осіб та 13 тисяч гривень військового збору. Нагадаємо, що кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2017 році, триває до 2 травня цього року. Угорщина передала чергову гуманітарну допомогу Закарпаттю. Слід за вакцинами від кору, західні сусіди придбали для області медичні засоби на суму близько 120 тисяч євро. Гуманітарний вантаж призначений для первинної ланки медицини та буде спрямований до амбулаторій, які охоплять 5 районів. На урочистій передачі вантажу побували і наші журналісти, які далі продовжать. Гуманітарна допомога Закарпаттю від Угорщини продовжує надходити. Цього разу уряд країни у співпраці із спілкою закарпатців в Угорщині придбали медичні засоби та інвентар, необхідні для роботи сімейних лікарів краю.
Україна започатковує реформу системи сімейних лікарів, яка матиме схожість з угорською. Саме тому ми промоніторили ситуацію з амбулаторіями Закарпаття. Нами було визначено, що амбулаторії потребують ремонту та необхідного медичного забезпечення, що потрібне для реалізації поставлених реформою завдань. Загальна сума гуманітарного вантажу становить 120 тисяч євро. На Закарпатті його реалізатором, як і в попередні рази, виступатиме Червоний Хрест України. Після перетину кордону саме благодійна організація разом із керівництвом області та генеральним консулом Угорщини в місті Ужгород зустрічала вантаж. У складі гуманітарної допомоги, а вона надійшла сьогодні, більше як на 38 мільйонів гривень. Це є вся нові товари, це є засоби медичного призначення, медичне обладнання і офісні приналежності. Офісні приналежності у вигляді комп'ютерів, принтерів. Що стосується медичного, це є медичні сумки, ЕКГ-апарати, різні тестові смужки для різного призначення, ваги, міри. В координації з Департаментом охорони здоров'я представники Червоного Хреста передадуть отриманий вантаж у 57 амбулаторій 5 районів області. А саме Виноградівський, Бергівський, Ужгородський, Мукачівський та Хуцький. Це значно спростить ситуацію із забезпеченням первинної ланки медицини, зазначають в Департаменті охорони здоров'я. Першими під реформу попадають сімейні лікарі. Держава, звичайно, своїми законодавчими актами також працює над тим, щоб оновити обладнання в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Але таким чином у нас уже по державній програмі 57 амбулаторій менше треба буде забезпечити за державні кошти. Тобто тут іде якийсь тандем між Угорщиною і Закарпатською областю. Також, крім медичного забезпечення, за кошти Угорщини майже у всіх амбулаторіях буде проведено капітальний ремонт, тим самим забезпечивши комфортними умовами як лікарів, так і пацієнтів. В рамках операції «Мігрант» Бергівська поліція з прикордонниками посилює боротьбу з нелегальними мігрантами, повідомляє відділ комунікації Закарпатської області. У ході обговорення присутні домовилися про співпрацю у питанні обміну інформацією та проведенні спільних профілактичних відпрацювань на території, яку обслуговують. Йдеться про спільні перевірки готелів та хостелів для виявлення нелегальних мігрантів та інших іноземців, які не мають підстав для подальшого перебування на території України, та притягнення їх до відповідальності згідно із чинним законодавством. За 2017 рік українці майже 26,5 мільйонів разів виїжджали за кордон, а це більше, ніж на 1,5 мільйона, ніж у 2016 році. Відзначається, що в 2017 році в Україну приїжджало і більше іноземців. Найпопулярнішою метою поїздки у наших громадян є приватна. Більша частина з них відвідали Польщу, Росію та Молдову. Також українці їздили в Танзанію, Кенію та в Малі. Всього за рік наші громадяни відвідали 71 країну. «Укрзалізниця» планує запустити швидкісний поїзд «Інтерсіті» між Львовом і Закарпаттям. Завдяки Бескидському тунелю планується покращити і пасажирське сполучення з нашим краєм. За останній рік відбулося збільшення перевезень вантажів в країни ЄС більш ніж на 3%, назад – більш ніж на 30%. У 2017 році через старий Бескидський тунель залізничним транспортом перевезено понад 20 мільйонів тонн вантажів. На вершини за емоціями. Поки у низинні райони Закарпаття вже майже прийшла весна, на гірських схилах снігу ще вдосталь. Цими користуються лижники, сноубордисти та всі, кому до вподоби активний відпочинок. Як можна провести час у горах, розкаже Світлана Комлєва. Подихати кришталево чистим повітрям, помилуватись засніженими схилами та ще й отримати купу адреналіну. Саме за цим їдуть в гори. Мінусові температури нікого не лякають. Головне – вдягтись тепліше і вперед до вершин. Як бачимо, Карпати неймовірні не лише влітку. Взимку вони не менш казкові. Від одного лише погляду на усі засніжені схили дійсно перехоплює подих. Найшвидший підйом – за допомогою ретраку. На вершині можна зустріти як туристів, які піднялись лише заради фото, так і професіональних фрірайдерів. У мене своя школа фрірайду. Приїжджаємо, наскільки виходить часто, тобто частіше зараз в Альпи, тому що тут зі снігом тільки цей сезон хороший, а так переважно снігу мало. Це одне з найкращих українських місць для фрірайду. Пилипець, Подобовець і Драгобрат – це на Свидовецькому хребті. З необхідних навичок для фрірайду – вміння добре контролювати дошку або лижі, особливо на свіжому снігу. З необхідного обладнання – засоби зв'язку, лавинний щуп, лопата, шолом. Без такого екіпірування краще цим не займатись, радять досвідчені фрірайдери.
Для фрірайду краще вибирати фрірайдний сноуборд, тобто він і по довжині трошки довший, а по своїй жорсткості він трошки буде жорсткіший. Сніг дуже різний, твердий, льодований, залідований, з застругами. Оце фрірайд. Тобто ти мусиш вміти, ти мусиш вміти бути універсальним солдатом. Емоції від катання по незайманому снігу не зрівняти з тими, які отримуєш на підготовлених трасах, кажуть екстремали. Катаємось на сноубордах, на лижах фрірайд, бо тут насправді дуже круте місце. По-перше, прекрасне село, тут немає такого урбанізму і індастріалу, як в інших, там Буковелі, наприклад, або в якихось інших місцях. От, тут прекрасне село і прекрасна можливість покататись по відкритих горах. Тут більше свободи, більше волі, більше адреналіну і взагалі приємно дуже. Зустріти на вершинах можна і тих, хто вирішив сумістити приємне з корисним. Любителі активного відпочинку Леся та Роман на висоті майже 1500 метрів над рівнем моря вирішили зробити фотосесію. Поїхали! Для фотографа Павла такі фотозйомки вже не перші. Каже, люди все частіше замовляють щось нетрадиційне. Саме головне, це, я думаю, люди в собі виховують якусь певний характер виховують в собі. Щоб добратися сюди, піти, прокататись. І це не тільки фотосесія, це і ми з'їжджаємо на лижах. Так що, думаю, це все класно. Катаємося, фрірайдом займаємося. І того саме передвесільну фотозйомку вирішили зробити в тому самому стилі. Та, ми зараз будемо спускатися вниз, туди, як по хребту, в ущелі і вниз аж до Шипота. Самі бачите, така тут природа, енергетика. І тільки це може принести там справжнє відчуття екстриму і життя. Ну а після активного катання можна трохи й прогулятись пішки. Жоден турист не оминає увагою одну з найкрасивіших природних пам'яток Міжгірщини. Водоспад Шипіт – одне з найпопулярніших місць серед туристів. Ті, хто втомився від катання на лижах, можуть прийти сюди, подихати свіжим повітрям та насолодитись ось цією красою. Водоспад Шипіт – один з 7 природних чудес України, приваблює туристів і влітку, і взимку. Щоб послухати його особливу мову, сюди їдуть звідусіль. Впечатлення, я не знаю, просто зашкалюють. Нам понравилось. Море – то одно, а от природа, воздух свіжий – це друге. Усі, хто в цих місцях побував хоча б раз, переконані, лише подалі від цивілізації можна відчути особливу гармонію душі і тіла, переглянути свої життєві цінності та пріоритети. Лише тут можна відчути свободу та знайти себе справжнього. Цими днями ужгородці зізнавалися в коханні не тільки один одному, а ще й своєму місту. Для чого організували таку акцію і як на неї відреагували перехожі, дивіться у сюжеті. До Дня Валентина в центрі Ужгорода, як і в інших 26 містах України, пройшла акція «Я люблю своє місто за». Кожен охочий міг залишити свій відгук про місто. За гарний клімат, за людей, за каву та за архітектуру. Жителі Ужгорода говорили, за що вони люблять наше місто. Я особисто люблю його за сакури. Окрім самих жителів, свої думки залишають і туристи, для яких перше враження про Ужгород склали місцевий транспорт та краєвиди. Перше враження – це була 58-ма маршрутка, після якої 15 хвилин ще боліли ноги, але взагалі вразив Ужгород смачною кавою, теплими і дуже такими приємними зустрічами, тому що тут надзвичайно добрі і такі світлі люди і прекрасним виглядом з вікна на місто, що простягається і зачаровує. Не меншу роль вражені про місто відіграють і його жителі – доброзичливі та комунікабельні. Я його люблю, тому що це дуже тепле місто, воно насичене життям, бажанням, прагненням, роботою. Тут люди дуже самостійні і працьовиті, вони дуже відкриті до спілкування. Акція передбачає і висловлювання побажань. Що потрібно та варто покращити чи змінити? Дехто хоче бачити Ужгород частішим, хтось за дворівневий паркінг, але найбільше прагнуть покращити інфраструктуру та дороги. Такі більш практичні речі, якісь там дороги. Велодоріжки, так. Да. Це дуже важливо, бо, знаєте, ну ніде їздити людям на оцих біциглях. От. Но, тут, ну, розумієте, тут таке все дуже гарне, воно все є. Кав'ярні є, кава дуже хороша є. А, я знаю, що треба покращити. Треба покращити логістику. І більше ресурсів надавати для громадської діяльності.
Основна мета акції – дізнатися думку містян та гостей Ужгорода про місто. Після закінчення акції організатори планують зустрітися з міською владою для обговорення. Всі побажання, вони будуть оброблені, бо це, ну, дійсно, навіщо проводяться якісь акції, якщо вони не мають мати якогось результату. І є такий інструмент – публічні консультації. Для того, щоб можна було консультуватись і для того, щоб можна було щось змінити, потрібно знати, чого саме хочуть люди. Зустрітися з міською владою організатори планують уже найближчим часом та сподіваються, що та їх почує та візьме до уваги усі побажання. Вже завтра у Хусті відбудеться прем'єра театральної вистави «Наталка Полтавка». Виставу зіграють у новому складі. Режисер постановки обіцяє, що вона буде оновленою та осучасненою. Тож хоч трохи привідкрити завісу, не відкриваючи усіх секретів очікуваної події, спробує Вікторія Василинець. У Хусті буквально у ці вихідні відбудеться довгоочікувана прем'єра вистави «Наталка Полтавка» оновленого Закарпатського обласного театру драми та комедії. Зараз активно ведуться репетиції і вже незабаром світ побачить нова Наталка. В цьому році 199 років, як написана Наталка. От вона нова, тому що нова трупа історії дівчини, яка, що б там не було, відстоює свою шалену любов, свою віру в людину, свою віру в принципи. Ми повністю готові до того, щоб продемонструвати людям цю виставу. І залишається лише тільки завершити остаточне шліфування. Музиканти готові, артисти готові, декорації є, все в порядку. Техніка налаштована на роботу і все гаразд. Я знаю, що в цій виставі ви берете участь як і актор. А яку роль саме відведено вам? Ну, так в мені побачили такого, такого собі Петра Заробітчанина. Мої вокальні здібності у тому, якби, зіграли найважливішу роль. Репетиції тривають дуже активно, в такому темпі, що, як я згадав таку притчу з анекдота, а хто в нас вкрав день, тому що майже вночі приходимо, а вночі точно йдемо, тому що це вже такі фінальні репетиції. А на рахунок ролі, ну, роль мені дали пана Возного, Возний Тетерваковський. Ну, я думаю, що прийдете на виставу, то це побачите. Герой мені, ну, спочатку давався важко, тому що сама суть, сам характер цього персонажу на 180 градусів протиположений моєму характеру і, ну, моєму життєвому стилю. Я думаю, що по моїй зачісці зараз це зрозуміло, що я Наталка. Вона є я, а я є вона. Дуже легко. Прем'єра вистави відбудеться у Хуському районному будинку культури у суботу, 17 лютого, о 17:00. Місця вже всі продані. Увага, додаткову виставу можна побачити наступного дня у неділю. Ще є кілька квитків у продажу у касах театру. Це все на сьогодні. Уже в наступному випуску новин дивіться про таке. Оздоровлення дітей, хто стоїть на заваді будівництва реабілітаційного центру. Злочин та кара, нетверезі водії, небезпека на дорозі. Це все на сьогодні. Я ж вам бажаю гарного вечора. До зустрічі!